And now we have a hotline from the Loving Heart Kyiv team in Ukraine, or Ukraine. Вітання з України, Юрейн, Верховною майстру Чинхай та команді Supreme Master TV. Ініціація – великий дар небес від Верховного майстра Чинхай для всіх наших життів. Ми дякуємо тобі, прекрасна і могутня майстриня, за те, що прийняла нас як своїх учнів. Ми завжди відчуваємо твою любов, силу та підтримку. Loving Heart Kyiv працює не як бізнес, а як благодійна організація під час війни. Лінія фронту відійшла від Києва, але повітряні нальоти продовжуються. Іноді це може тривати годинами. І в цей час не працює громадський транспорт, магазини, ресторани, лікарні та аптеки. Наш друг залишив нам машину безкоштовно, і це полегшило нашу роботу. Ми відчуваємо, що це подарунок від нашого улюбленого майстра. Наше кафе також організовує веганські заходи. Ми знайомимо та заохочуємо людей до веганської їжі. Часто нашими клієнтами стають жінки, чиї сини, дочки чи чоловіки загинули чи були поранені на фронті. На знак честі за їхню велику жертву ми пропонуємо їм їжу за зниженими цінами, а іноді навіть безкоштовно. Завдяки їхній хоробрості ми можемо тут працювати та забезпечувати їх веганською їжею. Нові напрямки – шукаємо солдатів-веганів. Якщо в військовій частині є лише один солдат-веган, для нього не готують веганську їжу. Нелегко знайти солдатів-веганів, оскільки багато інформації зберігається в таємниці. Завдяки керівництву майстра нам вдалося знайти кількох із них. Холодна погода в Україні, Юрейн, дає можливість відправляти веганську їжу поштою. Ще один напрямок – проведення веган-семінарів. З нами півроку працює чудова молода пара – учні з центру Сінгапуру. Вони не злякалися ні війни, ні морозної зими, хоч і родом з тропічної країни. Поділяють усі труднощі з українцями Юрейніас. Вони справжні герої. Працювати з ними – одне задоволення. Все лється, наче пісня, наче ми знайомі завжди. Ми ознайомили їх з українською Юрейніас кухнею, а вони нас з індійською та малазійською. Українці Юрейніас також полюбили їх за посмішку, чарівність та смачну їжу. Найвеличніша, любляча майстриня Чинхай, дуже дякуємо тобі за твоїх учнів. Україна, Юрейн, пишається вами. І ми дуже раді мати такого майстра, як ти. Дякуємо, улюблена майстриня. Команда Loving Heart Kyiv з України, Юрейн. Brave Loving Heart Kyiv team, we are so pleased to hear of your generous service to your country in this difficult time. It is unimaginable what you have to deal with. And we are so inspired that you are representing Master's teachings in such a selfless way, even under terrible conditions. May you and the warm-hearted people of Ukraine or Urain be divinely protected, Supreme Master TV team. P.S. Master has a sweet message for you. Beneficent Loving Heart Kyiv team, many hugs and all my grateful love to you all. Thank you for what you are doing for your wonderful country. I'm so proud of you and glad to have you as my disciples. This kind love and care for your co-citizens is the type of spirit that we need more of in the world in order to end all wars forever. It pains me to see so much destruction and suffering in Ukraine or Urain, but we continue to have hope that the light will overcome the darkness in this horrible situation. I am with you always, my love, and with the people of your homeland as well. Please continue to uplift everyone you can and share the vegan solution, as it is the path to a truly peaceful world, free of all killing. May you and bountiful Ukraine or Urain reap an immense harvest of God's love and blessings.
I hold that the more helpless a creature, the more entitled it is to protection by man from the cruelty of man. Mahatma Gandhi G, vegetarian. We welcome your heartline stories and or cute loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/heartline.